У Кропивницькому головпоштампі презентували і погасили марку «Янголи війни». Вона присвячена роботі військових і цивільних медиків. Це продовження серії «Героїчні професії», розповіла директорка з розвитку мережі Кропивницького регіону «Укрпошти» Тетяна Капустіна. Перша марка вийшла в 23-му році, мала назву «Воїни світла, воїни добра» і була присвячена працівникам критичної інфраструктури. Ну, а далі була ще марка з цієї серії «Залізничникам» присвячена і поштовикам. Виходить ця марка напередодні Дня медика, тому таким чином ми якби хочемо відзначити дану професію. Каже, поштовий набір складається з конверту «Перший день», картки та аркушу «Героїчні професії Янголи війни» з чотирма марками. Це медики на полі бою і медики в операційній. Вартість одного маркового аркушу – 140 гривень, 20 з яких – благодійна складова. Вартість однієї марки – 30 гривень, тобто вартість загальна блоку – 120 гривень плюс 20 гривень – благодійна складова. Дана благодійна складова буде направлена на допомогу медикам, які знаходяться на передовій, та на підтримання українських шпиталів. 5 комплектів марок купив кропивничанин Володимир Тимошенко. Каже, для знайомих військових у подарунок. Друзі знайомі, які зараз на фронті і немає змоги придбати. Автор ескізу марки – художник з міста Олександрія Олександр Охапкін. Була така задача показати медичних працівників. Я так собі уявив працівники, які працюють від нуля до операційних. А вже ці малюнки дизайнери зробили, я вважаю, дуже достойний екземпляр, кінцевий екземпляр. Купити марки можна у всіх стаціонарних відділеннях «Укрпошти». Антоніна Крейто, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.